24 серпня у Дніпрі народилося 27 дітей, 11 дівчаток і 16 хлопчиків. Відлік їхнього життя пішов від визначної дати в історії Батьківщини – 25 років незалежності України. Серед новонароджених громадян – дівчинка на ім'я Зоряна. Доля її батьків і надзвичайна, і майже звичайна сьогодні – Ігоря та Оксану познайомила війна. Можливо, факт їхньої зустрічі колись навіть потрапить до підручників історії України, адже у 2014-му ім'я Ігоря Сюліма не сходило з перших шпальт. Я навіть представити не міг, що рівно через 2 роки буду стояти коло роддому і чекати дочку. 2 роки тому він тричі поранений лежав у полоні. 2 роки потому не зміг піти на зустрічі з побратимами у День пам'яті Іловайського котла. Причина поважна і щаслива. 24 серпня Ігор Сюлім вперше став батьком. Новонароджена донька перевернула його плани ще до появи на світ. Заради неї Ігор відклав черговий етап лікування. Мене мала літом визвати Літва на операцію. Пластину витягне з руки. І так вийшло, що я позвонив до Рамонаса, який нам там допомагав, який нас там екскурсії проводив. І сказав, що мене чекає дочка, я поки не хочу. Рамонас Серпатаускас – литовський військовий волонтер, який опікувався українцями на правах приймаючої сторони. Він же допоміг нареченій Ігоря Оксані приїхати до Литви, щоб доглядати за коханим. А у листопаді 2015-го став почесним гостем на весіллі. За 9 місяців у родині Сюлім – подвійне свято. 24 серпня народилася Зорянка. Тільки 24-го чекали, на День Незалежності. Да? Ми дуже щасливі, що у нас онучка народилася саме 24-го, тому що діти наші – патріоти, дуже люблять свою країну. І у таких патріотів не могла дитина не народитися 24-го числа. Я знала, що це буде саме цей день. Не знаю чому, але я відчувала. Ігор у батьків 5-й молодший, тож і собі планує велику родину. Досвід спільних пологів тільки переконав – діти – це щастя. Я присутся в природах і навіть попросився різати пуповину. Ігор Сюлім – представник першої хвилі мобілізації. Яким чином зварювальник з Кіровоградщини потрапив до Дніпровської 93-ї бригади – то окрема історія. Про полон і загибель друзів тепер говорити не любить, зізнається, часто думає про війну. Часто вона сниться. Його побратимам і після демобілізації довелося боротися то за статус, то за пенсію. Але попри біль і смуток, Ігор Сюлім уміє жартома згадувати про початок своєї служби. Намагаюся вирощувати поросят. У мене не вийшло. Не вийшло в тому випадку, що я тільки почав і зараз забрали на службу. За піввечора я поросят роздавав своїм знайомим, друзям. Коли Оксана та Ігор зустрілися, він майже не міг дати собі ради без сторонньої допомоги. Відтоді вони майже все роблять спільно. Разом народжували, разом ім'я доньці обирали. Мені давно подобалася ім'я Зоряна, і коли я запропонувала Ігору, в принципі, він теж був не проти, йому теж сподобалось це ім'я, таке чисте, українське. Заряночка, Зоренька. Я тільки Зоренька ясна наша. Зорюшка. Зорюшка, да, дуже гарне ім'я. Думали, десь 6 місяців підбирали, коли узнали, що дівчинка. Потім остановились на Зоряні. Я називаю Зоріна. По документам буде Зоряна, ну, для мене вона буде Зоріна. Багато варіантів, але дали вже лише коли побачили, зрозуміло, що це саме Зоряна. Тим часом Ігор поступає в металургійну академію та готується до наступного етапу лікування. А на житловій площі їх тепер 7. Батьки Оксани молодим раді, але тим, звісно, мріється про окрему квартиру. Ольга Володимирова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.